счастливое время. И сегодня у нас с вами будет потрясающее время для того, чтобы действительно поделиться опытом. Мы для того, чтобы передавать сердце в сердце, детские сердца, сердца коллег. Давайте получим удовольствие от этого урока, давайте получим идеи новые, которые захочется воплощать, вот так, чтобы уже было сложно сидеть на стуле, и вы писали, я приеду и сделаю это. Ребята, ну, я считаю, вам очень повезло, я была с вами вчера, и было шикарно, да, и пусть сегодняшний день будет не менее ярче. Удовольствие это применение, да. Давайте. Доброго дня, мы всех витаем, у нас сегодня четверо, мы амбассадорки аудиовизуальных инструментов, и хотелось бы сегодня продать не только эти инструменты, и не делаем, а показать ему жизненные формы, разные методы, разные областей, разные методы Украины. Я сподіваюсь, что всем будет сегодня гарно и цікаво. Уже забыли наши первые учителя, так что мы готовы. Ну, я по-перше скажу, що щоб ми готували, не готували всі разом, а понад свою чашку Криму. І головне, я хочу представити всіх по черзі, потім вони готуються. Ми всі директори шкіл, так скажемо, але душею ми вчителі. Ми з різних куточків України. Світлана Сельма, Херсон. Людмила Пайкова, Кривий. Таріса Мирцюк, Миколаїв. Алла Рябуха, Глухів, Тимська область. Шановні колеги, нас сьогодні, що буде, то буде. Головне, щоб ми отримали задоволення. Ми для себе вирішили, що в чотирьох ми отримаємо задоволення. А вже як буде для вас, це буде. Подивимося. Шановні колеги, ви можете до мене звернутися, пані Алло. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цікавий урок. Урок незвичний. Не всі діти можуть долучитися до цього проєкту, до цих уроків. Скажіть, будь ласка, ви ще чули таке слово, що корупція? Корупція, корупція. Не чули, так? Ні. Ну, перше, ніж ми почнемо з вами працювати, я хочу показати вам один крутий соціальний урок. Подивимось? Тільки ми його не обговорюємо, ми просто думаємо і дивимося. Ось як все було. Того ранку мій майбутній тато запізнився на роботу та порушив правила. В нього могли забрати права, але він заплатив. Він часто так робив. І мама теж. Так вони й познайомилися. Та їх не клюкнув виписати штраф. І не для того він пішов з улюбленої роботи та влаштувався у день. На що, до речі, він теж заплатив? Оце начальник дає. Йому платять всі безлеки і поручки. В нього є владачий син, якого батько влаштував престижний медвиш. Як саме? Звісно, він заплатив. Так співпало, що саме цей лікар приймав пологу у моєї мами. Я дуже люблю своїх батьків, але ніколи не скажу їм цього. Бо не можу говорити, ходити і майже нічого не бачу. А той лікар ще й досі працює. Мовчимо. Шановні діти, зараз ми з вами будемо працювати в групах. Дві групи, ви вже об'єдналися, і я вам даю завдання. Я хочу, щоб перша група уважно подумала, перші думки, антоніми, синоніми, все дієслова, все, що пов'язано з словом «корупція». От що перше спадає на думку, ви записуєте свої думки. Зрозуміло? Прям тут, не бійтеся, ручку беру. А вам завдання? Вам завдання інше. Як ви думаєте? Ну ви ж знаєте, у вас же досвід є. Які бувають видумки? От конкретніше. От ви пишете. Ви можете використовувати інтернет, мобільний телефон взагалі. Ви не коротите. Де ви можете сюди? Яка вона була? Де? Дійсно, не бійтеся! Все, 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 все. От. Ну, слова, які? Слово, що з нами? Що? Ще. Ще. Слова, які? Асоціація. Пишіть, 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 пишіть. От слово «крути», так? Ти знаєш, чому? Ну, я думаю, що діткам трошки...
допомогти? По одному. По одному, хто? Шановні дорослі. Шановні дорослі. Допомогти дітям, трошки їх скоординувати. Дітей допоможіть. Нічого. Неважливо, як. Отак, як зробити. Працюй так з колегами. Восьмий клас, взагалі-то вони ще не вивчали, так? Не право, не економіка, трошки важкувата. Але дітям треба зацікавити. Повірте, з нашого досвіду роботи перший урок, як правило, дуже складно. Діти не розуміють. Але якщо ви зможете їх зачепити, ми проводили ці уроки. Перший урок, і скільки ми проводили? 20-25. Це різні уроки. Зовсім всі, головне дітей зацікавити. Вони говорять, що так, корупція є, все нормально, але коли починають, діти трошечки. Чудово. Просто платить за это. Добре.
Туди, так. Ще? Побутова. А що таке побутова? А це є корупція? І? Ага. Ні, ну чому? Вибачайте, так. Скажіть, будь ласка, ми з вами зараз з'ясуємо, що таке корупція. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи ви, вам скільки років? 14. Чи хоч із вас, точно раз, був задіяний в корупційних схемках невеличких, чи... Чесно, ну... Плівельниця школа підфутбол. Ну, так скажемо. Хто з вас? Кого? Ну, ми будемо про це говорити. Скажемо, сестра – це родини відносини. Це не може бути корупція, так? Ми будемо говорити про це. А ну, у вашому житті це зустрічалося? Точно. Всі медичні довідки проходимо як? Всі. Які ви молодці? Точно? А всі до лікаря? Які ви молодці? Найкраще. Ви молодці. А тепер, ну, вам 14. Ви ще не зустрічались? 13, 14, так? Поняттям, що таке корупція. Перше, ніж ми пройдемо до апаратного поняття, що таке корупція, давайте з вами з'ясуємо, які ж бувають види корупції. Перше, ніж перейдемо. І так, хто пояснить мені перше? Хабарництво. Ну, яким чином? Хто кому? Ти і сестрі. Ага. Тобто, якщо дає. Що таке корупційні схеми? Ви чули таке? Цікаво. Слухайте, прийде додому, ви знову почитаєте, що таке корупційні схеми. Добре? Почитайте? Відмивання грошей. Через підставні фірми. О, ви вже знаєте, дуже-дуже багато. Відкати. Відкати. Ну. Ти ж казала, що ти не відкривала. Ні. О, я директорка школи, мені виділили 1 000 000 гривень на школу. Я обіцяю, що з цих мільйона я 200 тисяч віддам комусь. Просто за те, що ми виділили кошти. 200 собі заберу і на школу там залишиться 400. Може, він відкрив? Так. Зловживання становищем. Ви директор не зловживаєте. Що я? Ага. Ще. Зловживання становищем. Які посадові обов'язки, так? Хтось? Чи можна сказати, що зловживання становища, мама вас, не приходь, будь ласка, в 21:00, чи була вдома? Це є корупцією? Ні. Чому? Це сім'я. Побутова корупція. Ось ви говорили, побутова корупція. Так. Корупція в державних органах. О, поліція. Суди. Так. Здирство, так? Що таке здирство? За щось. Ну, слухайте, якщо ми з вами будемо говорити, взагалі цих видів корупції дуже-дуже багато. І країни не знаються, як не залишилися. Але ми з вами, перше, ніж перейдемо до наступного етапу, повинні чітко визначити, що таке корупція. І так, слово корупція. Псувати. Це добре чи погане? Негативне, так? Дивіться, негативне суспільне явище, яке проявляється у злочинному, погано, використанні службовими особами. Хто такі службові особи? Ті, хто працює, кого наняла, хто? Держава. І вони повинні сумлінно чітко виконувати свої функції. Їм платить держава кошти. Але ці особи не хочуть, їм замало зарплати, вони хочуть отримати якусь вигоду. Громадськими політичними діячами, депутати, так, те, що ви говорили, прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. Тобто, якщо посадова особа, вона працює на державу, так, для народу,
Але збагачується, які щось робить для того, щоб особисто збагатитися, то це є корупція. Про корупцію можна розповідати дуже багато. Але вам тільки 13 років. І 14. Просто так розповідати, це дуже-дуже складно. Так от, ми, амбасадорки, апробовували інструменти, яким чином можна з дітьми говорити про корупцію. Зараз я слово передаю своїй колезі. Так, до речі, подивіться, як ви думаєте, червоний, що це означає? В світі. Це одна із найбільш таких проблем негативних, так, які є в суспільстві. Так от я передаю слово Ларисі, пані Ларисі. Вона цікава. Цікаво. Доброго дня, діти, ще раз. Я думаю, що ви знаєте, що таке гра, що ти коли, так? Але коли вона зіткнеє? Чи чули взагалі про цю гру? Вона дуже цікава, захоплююча. Там правила дуже прості. У нас сьогодні буде з вами дві команди. Команд може бути до 15. Так ось, в чому наші правила? Значить, зараз я вам буду зачитувати питання. Питання зачитую один раз. Ви, прослуховуючи, маєте право протягом хвилинки між собою обговорювати це питання. Обговорюєте, і коли проходить 50 секунд, лунає дзвоничок, це означає, що час уже закінчується для обговорення, і 10 секунд вам залишається для того, щоб вже записати відповідь на оці ось три точки. І коли я починаю говорити 10, 9, 8, 7, 11, проходжу, говорю час. І ви в цей момент протягуєте мені руки з відповіддю. Якщо ви не знаєте правильну відповідь, ви просто ставите прочерк для того, щоб не було ніяких підробок. Зрозуміло? Я передаю це нашому судді. Вона фіксує в рапортичці, пише правильна відповідь чи ні, і ми граємо далі. Я, якщо ви неправильну відповідь будете давати, вам поясню і дам правильну відповідь для того, щоб це питання не залишилось для вас невідомим. Воно має чітку відповідь і фактично дає вам цікаву інформацію щодо корупції. Тепер ще, саме головне зараз, щоб ви вибрали собі командира, капітана команди для того, щоб він взяв на себе відповідальність записати і представити свій час на ваше питання. Все зрозуміло? Дивіться, діти, там взагалі в правилах іде, що ми повинні з вами грати в три раунди. В кожному раунді повинно бути 10-13 запитань. Але ми не встигнемо це з вами сьогодні зробити, у нас обмаль часу. Тому ми з вами попробуємо це зробити, як це у нас отримається. Я запевняю, що це дуже класна, кайфова, емоційна, командна гра. Ми її опробовували зі своїми учнями. Я працюю у 8-му, 9-му класі. Взагалі я ще вчитель історії правознавства. Тому закінчували класно цю гру. Ще нагороджували наших дітей солодкими призами. Цілий день і навіть тиждень обговорювалися і кричали, давайте ще, і ще, і ще. Тому це захоплююче і цікаво. І так, ми починаємо. Швидко обираємо командира. Одна і друга команда. Ми спілкувалися. Все, обрали. Значить, це вам такі листочки, дивіться. Написано, бачите, ви команда номер один і перше запитання. Бачите? Тобто ви чітко розлежіть зараз собі ці листочки. Для того, щоб правильно, ви команда номер два, і я коли говорю перше запитання, ви тут пишете відповідь. Зрозуміло, так? Може, хто-либо, а може капітан. Але саме головне, що ви знаєте, коли я закінчую читати питання, читаю його один раз, ви уважно слухаєте, 50 секунд обговорюєте, потім я говорю час, відлік часу до нуля, і тут же протягуєте мені картки. Все зрозуміло. І так, путь. Перше питання. В рамках боротьби з корупцією індійський уряд випустив серію банкнот з певним номіналом. Яким? Час.
Нема корупції. І дуже користуються великою популярністю в Індії. Чому? Тому що коли поліцейський треба хабаря, йому вручають цю банкноту, де це написано. Зрозуміли, діти? Розуміли. Йдемо далі. На початку 2000-х років у рамках боротьби з корупцією цікавий випадок був зафіксований в місті Жмеринка. Місцевий воєнком вимагав від жителя одного із сіл Хавар 200 доларів і великий продуктовий набір за те, щоб допомогти його синові у чому. Час. Ключові слова треба запам'ятовувати, діти.
хочу, поки ви обговорюєте вчителям, що непідготовленим дітям це складно, так? Але у чому задача наших вчителів і нас з вами? Хай вони дають конкретну відповідь. Але коли ми коментуємо ці відповіді, вони конкретно дізнаються якусь цікаву нову інформацію. І через саме це, граючи з ними, ми даємо їм інформацію, яку вони оволодівають. За виграшки ми, знаєте як, підтрапініфові. Час. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відповідь. Так. Дивимося. Команда номер один написала у світі. Команда номер два написала в іспанському суспільстві. Або в Іспанії, або в суспільстві. Відповіді неправильні. Відповідь звучить так. В Міжнародному олімпійському комітеті. Кілець було підкреслено. Так? Зрозуміли ми? Так. Наступне питання. Слухайте уважно. На початку 2000-х років представниками одної з компаній був проведений аналіз діяльності 3000 компаній країн колишнього соціалістичного табору. І підрахували, яку суму з річного доходу ці фірми витрачають на певні цілі. Виявилося, що за цим показником тоді першість тримала Грузія, потім Вірменія, Азербайджан, Україна. А Росія була лише в кінці списку. Здогадавшись, на які певні цілі, скажіть, як пояснили журналісти те, що Росія благополучно виявилася далеко від лідерів цього соціалістичного табору і цього сумнівного рейтингу. Що відбувається? Час! Не бойтесь, не сувайте навіть якісь такі чумні свої відповіді. Думайте! Є правильна помилка. Ніхто не говорить, щоб ви всі відповіли все на відсотків 100 правильно. Тому що ви ж розумієте, 45 хвилин і урок, а якщо ви порахуєте три раунди,
куди, да? По 10. Це вже скільки? 30? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відповідь. Так. Команда номер 1 пише. Молодець! Хабарю! Пам'ятник хабарю! Так, і команда номер 2 написала. Взяточник, да? Хабар. Хабар. Тобто у вас, ну, дорахуємо ці відповіді. Ви молодці! Таким чином у нас зараз закінчено. Ми показали, змоделювали якісь фрагменти гри. І суддя підведе підсумки. Ну, команда перша 2 і команда друга теж 2. Ми з вами всі виграли цю ситуацію, тому що дізналися дуже багато цікавого для себе, так? Я вам дуже вдячна, дуже вдячна. І передаю вас в надійні руки Світлані Стельбах. Дуже з вами віталися, а я хочу трошечки ви так замирилися, щоб ви спочили, добавити цікаві факти про корупцію. Корупція – це дуже давня справа. Я хочу сказати, що вже боролися з корупцією в 24 столітті до нашої ери. І вважається першим офіційним процесом корупції цар, рукавідниця, державний службовець, але він боровся проти корупції, видаючи такі закони, які запобігали би тим, що чиновники беруть хабар. У Біблії написано, що багато священих книг говорить про корупцію, а це теж що таке так Біблії. Дарів не бери, бо дари свої прийми роблять зрячі і виправляють слова справості. У мене до вас питання, а як можна дарунком зробити зрячу посвіту? Це не так. Як можна подарувати щось і зрячі стане світлим? Бо зараз, якщо взяти наше життя, яка це може бути ситуація? Наприклад, слідчий, якщо йому дати хабар, це може бути дарунок, так? Він може просто бездіяти, закрити очі і не пустити справу щось, якісь там матеріали, докази, розводі зі мною. Дивіться, людина може бути зрячою професійно, стати світлою, якщо вона що отримала хабар. У Корані сказано, не привласнюйте незаконно майно один одного і не підкуповуйте суддю, щоб навмисно привласнити частину власності іншого. Тут багато правонарушення. Ви ж у 9 класі будете вивчати правознавство, ви точно будете розділяти деяке. У мене питання, а де тут корупція? От в якій частині ви бачите корупцію, а в якій частині це просто злочин? От просто хтось неправильно зробив, там же хочу вчинити. Навмисно привласнити частину власності. Якщо я візьму ваше майно, зараз привласнюю ваш, вибачте, телефон, там я маю. Я корупціонер чи я грабіжник? Я грабіжник, я не корупціонер. А де корупція захоплює? Підкуповуйте судді. От якщо суддя має справедливо чинити злочинство, але він взяв хабар, і він вже судить несправедливо. Це означає, що він неправильно виконує свої корупціональні обов'язки. Згодні зі мною, що він вже корупціонер. Хочу сказати, що серед видів корупції є вид, який українці не сприймають як корупцію. Це кумівство. У ньому є наукова термін, називається непотизм. Якщо ти взяв кума, ну, кум це таке, але може бути потрібний член сім'ї родич, і взяв його за професійні якості на якусь певну посаду, свою фірму або свою установу. А за те, що він просто твій родич, це є корупція. Скажіть, поширений від корупції. А ми вважаємо, що ми зробили добро, да, і взяли свого ж кума, надійна людина, моя команда. А насправді все-таки з точки зору права ми говоримо, що це корупція. Хочу сказати, що в Україні багато цікавого є щодо корупції. Ні, я не знаю, чи є в інших країнах, я погуглила незначно, але 1 червня в Києві 2019 року відкрили музей корупції. От скажіть, яких ви були музеях хоч раз у своєму житті? Ви були десь зараз таким? А, ще не що? Будете, я впевнена, будете? Ну тоді ми, може, щось зробимо, щоб ви там були. І так, але які бувають музеї? Ну, хоча б а, Крейт знавчий, історичний, чи який? Декоративні, художні, археологічні, музичні. Я знаю точно, що є музей чортів у Чорткові, якщо я не помиляюся, та будь-який зараз музей. Але в Україні з'явився музей корупції. Я вас запрошу в маленьку віртуальну екскурсію подивитися трошечки. Ми десь вже не подивимося, ми 3 хвилинки, але не вимагаєте час. Але сходіть до музею. Він інтерактивний, це означає, що кожен людина може прийти і погратися. Як корупціонера, так і порятунок. Давайте подивимося на цей сюжет. Треба нажати на слайд. Ось цей міст через річку Гривня об'єднує два світи. Зліва – світ благополуччя та процвітання, а справа – корупції, рекетерства та контрабанди.
художні скульптури на пейзажні алеї ще 5 років тому відкривав віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, той, який зараз пораховується від українського правосуддя. І гроші, зокрема, на цей музей корупції виділяли наші зарубіжні партнери. А це вже новий, масштабніший музей під відкритим небом, але як в 2013, так і в 2018 році головна проблема України залишається та ж сама – корупція. Тому Європейський Союз ось вирішив створити ось от такий парк. Екскурсію парком корупції проводить художник. Він розробляв конструкцію. Якщо на неї глянути згори, пояснює свій задум, то побачиш велетенську ящерку. Адже бувалі українські корупціонери, як ці плазуни, піймати важко, а на місці старого злочинного хвоста виростає новий. Найбільше серед 10 куль виділяється ось ця. Це той самий знаменитий золотий батон, який начебто бачили у Межигір'ї. Ці ілюмінатори, так названі, це спеціально теж я розробив такі вікна, щоб можна було підходити, дивитися, да? З вулиці, що ж там відбувається. А ось так от виглядає золотий батон всередині. Це інформативний павільйон, який розповідає, що таке корупція та її історія. Посередині нас от такі от чорні кулі. Вони відображають світовий рейтинг подолання корупції. Україна у нас на 130-му місці, і вона ось от така от величезна. А чим більша куля, тим більше корупції в країні. В інших павільйонах ще цікавіше. Чуєте ці моторошні звуки? Це кричить корупціонер, якому наснився страшний сон. Як кричить корупціонер, ми трошки почули, це жах. І на цьому ми вже трошки подушимо. Скажіть, а хотіли б попродити по тим експонатам, та можна навіть здійснити своє слідство антикорупційне? Сьогодні ми вам це слідство підготували, щоб це був інтерактив скінчули. Але в мене питання, скажіть, будь ласка, а навіщо нам оце соромно ж говорити про корупцію? У нас в українців корупція, ми з вами на якому місці? Тому що ми подивимося в 130-му місці, так? 130-му. Тобто уважно, 130-й. На 130-му місці, скажіть, це багато чи мало? Якщо у нас корупціонерів, у нас багато чи 130-й місце в світі? Це 130-й місце в світі по корупції чи по терплячості по корупції? Тобто ранку? По корупції, звісно. Насправді, може, ми не самі такі в світі маємо таку велику проблему, але ця проблема нам заважає. Коли нам заважає, ви бачите, по великому житті, по державному житті. У мене питання, а можна треба про корупцію робити музей? Взагалі такий музей потрібен, я вважаю. А чому? От навіщо такий музей, який трошки надробить, як держава, як націю, але він при цьому є і ви говорите, що він потрібен. Я з вами згодна, він потрібен, але чому? Треба подумати. Щоб ми бачили, що так не можна, да? Щоб не бути такими, а ще прочувствувати. І ще я хочу сказати, якщо є проблема, якась внутрішня у вас, да? Якась в мене проблема є. Щоб щось з нею зробити, треба спочатку признатися собі, бо в мене все є. Ну так, да, я люблю тістечко. Ну так, да, в мене є, у нас є корупція. Згодні зі мною, треба проблему спочатку назвати, щоб потім починати діяти. Тому що якщо ми не назвемо емоцію, проблему або щось інше, то ми не можемо з вами цим працювати. Чесно, тобі треба сказати, Україна є корупція, і треба долати, і про це треба говорити. Отже, давайте з вами зараз будемо вести розслідування. Наскільки є в Україні корупція і спробуємо себе у вигляді слідчих. Я пропоную вам об'єднатися у дві команди. Я бачу, що ви жилися одне з одним, вже така купочка утворилася, да, дружніх людей. Але я би хотіла, щоб ви трошечки порухалися. У мене тут зараз є такі вони зараз картинки, для вас це нічого не значить, це емблема, ви не знаєте чого. Зараз ви тягнете відповідно цей папірець і об'єднатися в команді за ознакою цієї емблеми. Ну, в кого одна емблема сідає за один стіл, у іншої емблема сідає за інший стіл. Добре? Підійдіть, будь ласка, до мене, щоб ви все одно зараз залишили своє місце. Так, швиденько підійшли, взяли собі емблемку, тільки не дивіться, от чесно, ми швиденько витягли. І у кого синя-жовта за правий стіл, у кого біла-синя, ось сюди за лівий стіл. Швиденько взяли, синя-жовта права, направо від мене, ось сюди, синя-жовта сюди. Так, молодець. Ти можеш працювати на два фронти. Так, ще в мене є ось дві. І так, синьо-жовті сюди сіли, у кору чорно-блакитно-білий сюди сіли. І так, є. Зараз у нас буде працювати дві команди. Що у нас тут написано, скажіть, будь ласка. От у нас тут написано Національне агентство з питань запобігання корупції. Це команда НАЗК, скорочено, нове слово, діти, увага, НАЗК. Національна агенція з питань запобігання корупції, по першим літерам, НАЗК. І зараз ви отримаєте НАЗК завдання, а у вас написано, що це антикорупційне бюро національне, це НАБУ.
це не прокуратура, це НАБУ, і нам треба дізнатися, хто такий НАБУ. Разве НАБУ і слідчий НАБУ? Треба зрозуміти, хто чи що це. І так, ви зараз отримуєте завдання квесту. У вас зараз вже невеличка подорож, вона інтелектуальна. Вам допомагатиму я і моя колега, я її зараз розмовляю, Людмила Васильівна Горькова, директор Кривицької школи. Буду вам допомагати все, що не зрозуміло, ми будемо поруч. Ви зрозуміли? Не хвилюйтеся. Вам треба виконати умови ось такого квесту. Я покажу зараз просто вчителів. Він дуже, начебто великий, але він дуже маленький, тому що на виконання цього квесту 8 хвилин вистачить. Необхідно комусь із вас визначитися в команді, хтось швидко погугле, що таке НАБУ і що таке НАЗК. Ну, щоб ви могли нам всім пояснити одним реченням, буквально одним-двома реченнями, чим вони займаються. Ну, щоб ми не думали, що це прокуратура. Друге завдання вам треба, теж домовтеся, хто це. У вас буде зараз тут папірець, буде плакатик, вам треба пояснити, яке явище в нашому житті цей плакат якби ганьбить, і взагалі цей плакат з музею корупції, який ми тільки що бачили. Потім у вас буде слайд зараз на стіні, це інтерактивний білборд. Ви підійдете до цього білборду і щось таке круте можете сказати, написати. Ось тут папірці і фломастер, маркери все є. Тому що ми вас фотографуємо, ви самі себе теж фотографуєте, розташуємо в соцмережах, тому що це буде ваша заява, що ви проти корупції. Якщо це ваша позиція внутрішня, якщо ви хочете сказати, що ви проти корупції в Україні. Добре? І останнє, група вся думає, десь тут в кабінеті, виходите за межі, ми будемо, знайдіть будь-який предмет, хай він буде самий смішний. Артефакт. Всі грали в комп'ютерні гри, всі знають такі артефакти. Це супер-пупер предмет, який дає тіло, крила ростуть, так? Знайдіть артефакт, предмет один, навіть якщо він десь у наших гостей в руках, попросіть у них. Зрозуміли, так? Не хвилюйтеся. Всі поділимося, так? І це будь-який предмет, артефакт, який рятує Україну від корупції. І презентуйте, чому ви вважаєте, що цей предмет рятує Україну від корупції. Завдання зрозуміле. Останнім будемо робити білборд. Ви виходите робити білборд, і тут же ваша команда презентує НАБУ, НАЗК, як ви вважаєте, що це за картинка, що це за плакат, і який же ви артефакт знайшли. Згодні зі мною? І так, що ви зараз почали? Я пропоную вам дуже класну музику, я думаю, що вона нам всім подобається, тим, хто присутній. Для дітей, можливо, це нове, але слідство ми починаємо. Мелодія знайома? Фільм? Шерлок, звісно. І так, дорогі мої нас і дорогі мої НАБУ, починається антикорупційне слідство. Ви отримали завдання, і у вас пішов час 8 хвилин. Я вообще не знаю, что это за
Нам будуть, і будуть зразу, і нас зовуть.
Посвідчена ви куди? Yeah.
бо це шкодить людям. Це шкодить людям. Це шкодить державі. Дякую.